В Україні склади із боєприпасами злітають в повітря вже не вперше. Від останньої масштабної пожежі в Балаклії на Харківщині минуло лише півроку. Тоді загинуло двоє людей, а збитки від пожежі перевищили 200 мільйонів гривень. Від вибухів на військових складах тоді у березні постраждала вся Балаклія. Тож і зараз місцеві, чуючи новини з Вінниці, плачуть. Микола Борисович дивиться телевізор, затамувавши подих. Каже, майже всю ніч не спав, тримав кулаки за вінничан. Звісно, теж переживаємо, люди постраждали. Пенсіонер без ніг пригадує свій розпач, коли прокинулися серед ночі від потужних вибухів, а поряд за парканом військової бази все палало. Він вже спав, він вже поки встав, поки оделся, вже без протези поки надів. А я бігав, документи збирав. Пунктів евакуації ще не розгорнули, тож подітися подружжю було ніде. Їх вивезли з небезпечної зони і залишили на центральній площі міста. Ніч пенсіонери провели на цвинтарі. А у нас нікого більше нету. Ні у нього родичів нету, ні у мене нікого нету. Просто нікуди були. А там два сина. От возле них і сиділи. Люди в Балаклії діляться на тих, хто одразу збагнув, що треба тікати, і тих, хто не усвідомив масштабів лиха. Валентина Олександрівна, навіть коли в її будинку обвалилася стеля, взялася за прибирання. Вона мені говорить: ма, ти чо, давай одягайся, во що хочеш, виходи, база воєнна горить. Люди бігли, не розбираючи дороги, просто якнайдалі від військової частини. Тікаючи, хапали лише найнеобхідніше – документи, гроші. Хтось рятував сусідів, вивозив собак та котів, а хтось навпаки лишав старих батьків, прикутих до ліжка. Дочка кричить, мама бросає, вона як-никак уже почти 87 років прожила, що ти будеш заряди ловити? І ми її оставили. Таких на поселці було дуже багато. У перші дні після надзвичайної пригоди, коли вибухи вгамувалися і всім дозволили повернутися у місто, серед зруйнованих домівок тинялися розгублені люди. Вони й тепер здригаються, чуючи вибухи, адже на полігоні поблизу Балаклії досі утилізують снаряди, які тоді порозліталися навколо і не розірвалися. Та головне, винних у трагедії так ніхто й не знайшов. Наталія Савченко, Ганна Силаєва, В'ячеслав Душка, новини телеканал Інтер, Харківська область.